передаємо дві машини швидкої допомоги військовим медикам одеських бригад тероборони. Раніше ми використовували ці машини для потреб міста, але зараз вони більш потрібні військовим медикам. Автівки повністю обладнані для надання першої невідкладної допомоги та вивезення поранених і хворих як цивільних, так і військових. Інтенсивність роботи дуже висока, і машини потрібні постійно. Це вже не перша наша допомога одеським бригадам. Як і попередні машини, ці швидкі надали місто міжнародні партнери. Дякуємо нашим друзям та рухаємося далі до перемоги.